ця зараза ось розвелась у нас тут. Злі бички з'їли приманку знову. Нарешті я розловив цю приманку, реально. Ух, є, друзі. Щось підсіло добре. Ух, друзі, ото довбанув. Тільки ставлю цього відразу клювака. Народ, усіх вітаю. Сьогодні 10 серпня. Давненько я вже не ловив на спінінг і хочу сьогодні спробувати половити окуня. Приїхав на Блакитні озера. Таке велике озеро. Сьогодні вихідний, субота. Двіжняк на воді, скутера ганяють. Зараз 4 години вечора. Сподіваюсь, вони якось трохи всасуються до вечора і нормально половлю. І хочу зранку з ночівлею, зранку також рано спробувати, там буквально десь з годин з 4 і там до 9 і все. Так що зараз буду, блін, комарні. Дрібний комар просто не дає що зробити, вітру немає. Пристали ці зарази, блін, дрібні, не хочуть улітати. Так що зараз розматую спінінг і спробуємо щось піймати. Так, ну що, друзі, зібрав вже спінінг і буду зараз розпочинати. Взяв на окуня імпульс V210, кутушечка 2500, Дайва Фуега 0,4 шнурок, Сіглон Advance. Ну і буду розпочинати ось з такого. 3 грамчики і така маленька танточка, копія танточки від Hot Baits. Така зелена. Я завжди з неї розпочинаю. Перший проход клювань немає. Став на ракушку, це перша точка. Так чітко провів по ракашняку, але ну клювань реально нема. Є, друзі, перше клювання. І це бичок. Бачите, ось перше, що клюнуло. Плаваю, я міняю точки. Поруч скутеристи ганяють. Окуня мені загнали кудись, не клює у нас. Перший такий бичок. З такою чіткою клювакою. Клаці є. Оця зараза ось розвелась у нас тут. І окунь реально десь пропав вже. Два годи майже окуня щось не видно, такі ото одинокі окунці попадаються і все, останнього щось нема. Давай, бичок, додому. Бачите, відкусили силіконку. Походу, оці бички, блін, задрач.
тикають, і бачите, відгриз. Ух, блін. Друзі, була чітка клювака, іначе непогана риба. Тут ганяють моцики, хрен половиш нормально. Дівчата ганяють на таких скутерах, блін. Знайшов я ракушняк, змінив точку. І ось пробую вже на новій точці. То тільки що була класна клювака, але, блін, на жаль, риба не засіклась. Ух, друзі, зразу на падінні, майже на падінні, тільки впала на дно і хтось клюнув. Бичок знову, блін, що за фігня, де окунь? Бички поїли всіх окунів. Друзі, з'їли, короче. Злі бички з'їли приманку знову. Знову, друзі, клювака змінив силіконку і щось. І знову цей бичок, походу. Да, зажор бичка. Знаю, вже вроді і точку змінив, і ракушка, і все. Ну, блін, окуня чомусь немає. Оці бички задрачують, і все. Знову чітка клювака така, і не засікся. Скоріше за все, бичок був. Друзі, стоїть бичок на окуньових точках, і ніфіга, окуня не можу знайти, да. Силікон з'їв, пустий гачок і все. Коротше, отака сьогодні рибалочка. Не знаю, завтра, можливо, буде краще. Можливо, зранку окунь буде активний, а ввечері на цих точках реально бичок просто звіріє. І ракушка тут є, і все класно. Ну, блін, ну один бичок. Не знаю, сьогодні клювак 30, напевне, штук 7 я їх піймав, тих бичків. Він лупить, він реально жирує, а окунь не хоче. Ну що, друзі, доброго раночку всім. Вже на воді, 5 годин ранку, і будемо пробувати ловити. Не знаю, правильно став чи ні. Тут ще так без охолота треба знайти точечку. Ракушняк невеликий. І треба якось його плюс-мінус. Я думаю, зараз хвилин 10-15 треба знайти буде. Блін, сход. Щось було, ну, таке, як незрозуміло. Може окунь, може і бичок.
наче спротив був такий непоганий. Якщо бичок, то там розмір бичка нормальний. Ще й на відкритому гачку ловлю, ну, блін, не засікся. Щось підсіло. Ну що там, не зрозуміло. Окунь. Нарешті це окунь. Такий невеличкий. Ну, перший є зранку окуньок. Ловлю я на снек. Селектівський снек 1,5. І такий ось окунець перший. Друзі, ну зараз спробую я тейлспінер. Можливо, просто окунь десь він вище стоїть трохи. Не по дну, а трохи десь вище. І от з цього не хоче клювати. Є, друзі, підсів оконець на тейлспінера. Нарешті я розловив цю приманку, реально довго в неї впирався. І от рівномірка і підсів такий окунчик. Селектівський тейлспінер, 7 грам. Як на нього ловити, а просто рівномірною таскати його, та в принципі і все. Ну, треба вибрати глибину. Десь, щоб, ну так, там 2-3 метри, ось така, я думаю, оптимальна глибина буде для тейлспінера. Є, друзі, ще один окунчик. Локацію трохи, мілячок, і бачите, ось на мілячках стоїть окунь. Такий невеликий, на тейлспінера хватило. Ух, є, друзі, іще один окунчик. Відсів, знову бачите, тейлспінер спрацював. Хоч невеличкі такі кончики, ну, періодично покльовують. Друзі, клювака, підсів матросик, такий невеличкий. Щось дрібний окунь клює, а нормального і нема. Так, ну матросики, давайте додому підростати. Пішли.
є, друзі. Щось підсіло добре. Це гарна риба. Що там? Окунь-горбач. Лящ. Не окунь. Я вже думав лящ. Ух. Ух, ось, друзі, дивіться, такий горбачик. Тейлспіннер спрацював. І такий реально гарбуль. Я думав, там вже судак. Отакий класний окунець. Кров потекла, блін. Ось, друзі, чому я подумав, що це лящ. Бачите, ось слиз. Слиз на шнурі. Не зрозуміло, звідки він. Можливо, з окуня. Ось, друзі, ставлю такого тейлспіннера. Це Саважгіровський. 9 грам, ну, не хочу такий яскравий клювати. А на той селектовський клювак і є. Ух, ух, друзі, ото долбанув. Гарний. Тільки ставлю оцього селектовського спінера, є клюваки. Ого, ого, що там за риба, ніфіга собі. Щука чи що? Окунь, ну дави, блін, ніфіга собі. Ось вам і тейлспіннери. А на того Саважгіровського не хотів брати. Дивіться, друзі, які гарбачі, га? Супер. Ось вам і тейлспіннер. Отакі гарбачики. Вон в шахті приманка. Жадно, такий, ну, грамів 400 окунь точно. Тільки ставлю цього відразу клювака, а на отой яскравий чомусь не хочу клювати. Отакий красень. Зараз, друзі, взвісимо. Цікаво, скільки вони. Це другий вже такий гарний. 450 грам. Супер. Реально суперові окуня такі. Клас. Ну, зараз, друзі, цього взвісимо першого окуня. То його так і не взвісимо. Так, також десь 450, можливо, навіть більше.
пропала, показує. Да, майже 440. 440 грам. Отакі ось класні окуні. Ну що, друзі, продовжуємо ще. Можливо, ну, півгодинки десь порибалю і все. Бачите, крупний окунь почав прокльовувати, і може ще буде. Ну так, а раніше якось я цю приманку тейлспінер не розумів. Давно ловив на неї, пробував, ну чомусь у мене реально клювак на неї. Ну були клюваки там, ну так, щоб можливо там окуня одного і зловив, навіть не пам'ятаю. Ну сьогодні так реально вперся в ці приманки і є результат. Потрібно правильно вибрати глибину там, де, ну, скажімо так, там 2 метри, не більше 2 метрів, і рівномірною так просто як вертушку веду і все. В лодку заскочив. Такий, це звичайно не гарпачик, як тім, також такий, в принципі, непоганий окунь. Ладонька за ладонькою. Так, ну що, друзі, зараз вже 10-та година, буду, напевно, збиратися. Така вийшла сьогодні риболовля. Бачите, ось тейлспінер реально виручив. Джиг окунь чомусь не хотів клювати. Ну, були клювання, в принципі, там декілька поймав, були і сходи. Ну, якось він дуже в'яло клює на джиг. Та й вітер, зараз піднявся дуже сильний вітер, просто неможливо ловити на джиг. А тейлспінер там, або якась оберталка, реально ті. Мілячкам таскаєш і бачите, влітають, реально влітають гарні дяді по 450 грамів, такі, ну, зачетні окуні. Так що зроблю ще зараз пару контрольних запросів і все, буду збиратися.